Як ви, наші глядачі, ставитеся до депутатського імунітету – тема сьогоднішньої дискусії та голосування у телепорталі. Питання звучить так. Чи треба зняти з депутатів недоторканність? Ні, на них стане легко тиснути. Так, закон один для всіх. Байдуже, однаково їм не вірю. Нагадаю, телепортал – це безкоштовний мобільний додаток. Завантажуйте, голосуйте, обговорюйте. Для нас важлива ваша думка. Результати ми оголосимо у другій половині випуску. Вікна повертаються. Ми вже маємо результати вашого голосування. Нагадаю, з початком політичного сезону депутати знову заговорили про свій імунітет. Тож сьогодні питання звучало так. Чи треба зняти з депутатів недоторканність? Ні, на них стане легко тиснути. 1%. Так, закон один для всіх. 88%. Байдуже, однаково їм не вірю. 11%. В принципі, до такої одностайності особливо і додати нічого. Адже у правовій державі все-таки закон має бути один для всіх. Люди обурено пишуть. Звісно, їм ніхто не вірить, але якого дідька у них має бути ця недоторканність? Або ця тема звучить на кожних виборах. Не тільки зняти недоторканність, а й скоротити кількість депутатів. Від них нема толку. Чи ось депутат біля дзеркала застиг, оглянув себе із суворим виглядом, а потім єхидно пожартував. Так нашому народові і треба. Жорстокий і сумний жарт. Мені лишилося нагадати, щодня в телепорталі у розділі «Вікна» опитування на актуальні теми. Це безкоштовний мобільний додаток. Для нас важлива ваша думка.